Добрий вечір з інформаційною картиною дня у студії Лариса Романів. Сьогодні у випуску про таке. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян провів нараду з керівниками структурних підрозділів обласної державної адміністрації, на якій обговорили актуальні питання життєдіяльності області. З 25 квітня оформити ряд офіційних документів можна через пошту. Державна служба надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області попереджає про підйом рівня води на притоках Дністра до 40 см. А тепер докладніше. До 10 квітня залишається небезпека сходження лавин на території Івано-Франківської області. Висота снігу в Карпатах становить 50-70 сантиметрів. Можливе перевищення небезпечних відміток рівнів води на території Тернопільської, Хмельницької, Львівської, Івано-Франківської, Рівненської, Волинської, Житомирської та Київської областей. Протягом тижня на території України пройдуть невеликі дощі. Температурний режим ще протягом 3 днів залишатиметься на теперішньому рівні. У нічний час у західних, північних та центральних областях вона становитиме від 0 до мінус 5 градусів морозу. У денні години від 4 до 9 градусів вище нуля. Потепління розпочнеться з 11 квітня. Спочатку на території західних та південних областей, а 12-13 квітня пошириться на всю територію України. Максимальна позначка підніметься до плюс 17. Державна служба надзвичайних ситуацій України Тернопільській області попереджає, що 10-12 квітня очікується продовження підйомів рівнів води на притоках Дністра в області на 10-40 см над поточними рівнями. Місцями можливі затоплення заплав сільгоспугідь, а також прогнозують досягнення відміток початкового затоплення будинків та господарських споруд в окремих населених пунктах Підволочиського району. І до новин загальноукраїнських. Українські сільгоспвиробники працюють на застарілій техніці, більше 80% якої не відповідає сучасним вимогам. Як наслідок, щороку вітчизняний АПК втрачає більше 20% продукції. Щоб знайти шляхи вирішення проблеми, прем'єр Микола Азаров зібрав представників агропромислового комплексу на нараду. В Україні понад 40 заводів, що випускають сільгосптехніку, яка може забезпечити більшість технологічних процесів у різних галузях. Торік продукцію цих заводів експортували на майже 2 мільярди гривень до 74 країн. Водночас вітчизняні аграрники використовують застарілу техніку. Її в українському АПК більше 80%. Іноді у сільгоспвиробників просто бракує коштів, щоб оновити сільгоспмашини. Треба допомогти селянам відповісти на питання, а де знайти ресурси. Как использовать оптимально систему лизинга? Мы задумались о том, чтобы создать в этом году земельный банк, аграрный банк, по сути дела. Как сделать так, чтобы аграрный банк стал активным участником рынка и активно способствовал бы развитию сельскохозяйственного машиностроения? Інша проблема – якість вітчизняних сільгоспмашин. Адже поки що українська техніка щодо своїх експлуатаційних та технологічних показників поступається імпортній. Міністр АПК Микола Присяжнюк каже, іноді українці намагаються заощадити і купують іноземні вживані комбайни. Якщо сучасна іноземна техніка, вона експлуатуватися може 15 і більше років, але в зв'язку з тим, що бажання витрати менше коштів, наші сільгоспвиробники, особливо середнього рівня, купують за кордоном техніку в бувшому використанні, і це і скорочує термін роботи, і якість цієї техніки, тобто тут є свої застереження. Щоб розвивати вітчизняне виробництво, працюють і над законами. З 2011 року вже звільнено від оподаткування прибутку підприємство машинобудування для АПК. До 2017 року також не обкладається ввізним митом матеріали для сільськогосподарського машинобудування, що не виробляються в Україні. Ми зараз доопрацьовуємо оптимізацію митно-тарифного та податкового регулювання щодо можливості сплати ПДВ по моменту реалізації вже зібраної техніки на наших підприємствах. Я ще раз говорю з задоволенням, що ряд підприємств наших
працюють по мультизборочному принципу, тобто нам вдалося іноземні компанії об'єднати на одному-двох підприємствах. До 2017 року Міністерство АПК планує забезпечити українських аграрників 2,5 тисячами одиниць комбайнів та 12 тисячами тракторів українського виробництва. І до подій місцевих. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян провів нараду з керівниками структурних підрозділів обласної державної адміністрації, головами райдержадміністрації і районних рад, начальниками обласних управлінь. На початку засідання керівник краю наголосив на тому, аби всебічно проаналізувати підсумки роботи у 2012-му та першому кварталі цього року, зосередити увагу на питаннях, що вимагають оперативного реагування органів виконавчої влади. Одним із таких викликів заступник голови облдержадміністрації, керівник апарату Юрій Желіховський назвав впровадження в регіоні адміністративно-територіальної реформи. Тернопільщина – одна із небагатьох в Україні область, де чи не кожне село має свою сільську раду. Економічна сторона такого явища не витримує ніякої критики, каже Юрій Желіховський. Існуюча система не відповідає потребам суспільства. В першу чергу не сприяє розвитку територіальних громад. Розвиток територій, надання якісних адміністративних, соціальних послуг, комунальних послуг сьогодні стало архаїчним. Створена система, структура органів місцевого самоврядування ще за радянських часів, а відтак назрів час їх реформації. Задля проведення першого етапу адміністративно-територіальної реформи вже розробили концепцію, створили робочу групу та підготували відповідне доручення голови облдержадміністрації. На черзі її обговорення у територіальних громадах. Торік Тернопільщина зайняла 5-те рейтингове місце серед областей України із окремих показників аграрно-промислового виробництва. Позитивні тенденції спостерігаються і в нинішньому році. Зазначив на нараді заступник голови облдержадміністрації Василь Гицько. Тут буде все залежати від того, наскільки успішно буде реалізовано ініціативи президента України саме у нас, на Тернопільщині, щодо створення сприятливого бізнес-клімату, сприятливих умов для розвитку підприємництва, загалом скорочення кількості перевірок контролюючими органами, власне те, що дає економічне зростання. Учасники наради заслухали інформацію начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Євгена Лукавого про стан весняного водопілля в регіоні. Серйозна загроза підтоплення населених пунктів, окремих садиб та господарських будівель уже минула завдяки своєчасно вжитим заходам, наголосив Євген Лукавий. Тернопільська область разом з Хмельницькою та Вінницькою областями входить до складу угрупування сил Подільського регіону оперативного реагування. З метою безпечного пропуску повені на територію області управління виконано ряд заходів. Спільно з обласним центром гідрометеорології, управління надзвичайної ситуації, облдержадміністрації, управління водного господарства здійснюється постійні моніторинги за гідрологічною обстановкою на річках області. Визначено перелік посадових осіб, які входять до складу мобільних оперативних груп та оперативного штабу, розроблений регламент їх роботи, в тому числі передбачено цілодобове чергування працівників штабу. На нараді йшлося про роботу закладів освіти, медицини, наголошувалося на відновленні діяльності комунальних аптек, якісному ремонті доріг, екологічному обґрунтуванні сівозмін, облаштуванні центрів з надання адміністративних послуг. Підсумовуючи розмову, голова облдержадміністрації Валентин Хоптян наголосив на необхідності наведення порядку в земельних питаннях, відповідальності всіх керівників, державних службовців, які закріплені за населеними пунктами регіону. Ми маємо серйозно організувати навчання наших кадрів. Має в нас школа, яка у нас створена у нас при обласній державній адміністрації, звичайно, тут курси і, звичайно, навчання кожен тиждень, навчання в кожному районі, хай це ми приділимо п'ятницю, але кожен тиждень навчання кадрів разом. І тут треба, що тут, звичайно, якраз це питання стосується, чому я говорю, сьогодні наголосив, що голови ради сьогодні повинні бути. Тому що ініціатива якраз має, шановні голови рад, тим більше навіть сьогодні від вас. Це має бути демократичний підхід, роз'яснювати людям, слухати людей, подобається нам, не подобається. Але ми маємо почути їхню думку, правильно, неправильно. Ми все це маємо аналізувати, акумулювати, вислуховувати.
Представники органів місцевої влади Тернопільщини готують звернення до Верховної Ради України з проханням переглянути їх обов'язки та вирішити їх проблеми на державному рівні. Найчастіше в органів місцевого самоврядування виникають складні ситуації у фінансових питаннях. Детальніше у сюжеті. Складною для місцевих рад є ситуація з розрахунками. Часто органи казначейства блокують платежі. Тому у зверненні представники органів місцевого самоврядування просять надати право самостійно обирати банки для обслуговування та розміщувати кошти на депозитних рахунках. Було б цілком логічно, щоб органи місцевого самоврядування самостійно мали право обирати той банк, який має державну частку, який може їх обслуговувати. В такому випадку ми б уникли тих проблем, які маємо на сьогоднішній день. Ні для кого не секрет, які затримки платежів йдуть по всіх через казначейство, по всіх органах місцевого самоврядування, по всій державі. Для прикладу наведу цифри. Залишок непрофінансованих коштів по Тернопільській міській раді станом на 1 січня – понад 14,5 мільйонів гривень. Залишок непрофінансованих коштів вже станом на 8 квітня – понад 3 мільйони гривень. Це тільки початок року. Сьогодні ми доходимо до такої ситуації, що виконавці і підрядники відмовляються працювати з органами місцевого самоврядування, тому що вони реально розуміють, що кошти будуть не проплачені протягом довгого періоду часу. Представники органів місцевого самоврядування просять у влади надати їм право виступати замовниками послуг з будівництва, реконструкції та утримання вулиць і доріг. За словами міського голови Збаража Михайла Вбочарова, місцеві керівники краще знають, які роботи слід проводити. Підтверджує це ситуація з будівництвом водопроводу у Збаражі. Можете приїхати в Збараж, і ми вам продемонструємо, що сьогодні робиться з містобудівною діяльністю. 1 400 000 закопано державних коштів, тобто наших з вами податків, і побудований водогін. Труби прокладалися з гарантією, що вони будуть слугувати 50 років. Але як можна будувати водогін, зарити, закопати, ще добре, що зверху асфальт не положили, а самого водовідведення від труб і підключення воно не здійснено. А це та сама вакханалія, про яку говорив мій колега. Сьогодні нас можуть ставити до відома, що вони будують, не включають нас в акти прийомки того, що вони будують, а потім ставлять до відома, що ми вам побудували. Звернення до Верховної Ради України уже прийняли органи місцевого самоврядування в інших областях. Підтримує його Асоціація міст України. Це наше звернення, по-перше, я так вважаю, це буде як факт, підтверджений сьогоднішнім життям. Бо дійсно, закони, які приймаються, повинні виконуватися, і є нормальні закони, які приймаються, але є проблеми в тому, щоб виконати їх на місці. Або, можливо, невчасно готуємо базу, всю необхідну нормативну базу для виконання кожного певного закону. І тому ми на найнижчому рівні залишаємося наодинці з людьми. Попри ці питання, голів невеликих міст турбує те, що цьогорічний бюджет досі не прийнятий. Фактично на утримання органів місцевого самоврядування ми маємо тільки на півроку грош. Можете собі вийти? Це заробітна плата і енергоносії для утримання міської ради. Для дитячого садочка на 10 місяців. І якщо, може, в декого є якась ще надія, другий кошик, може, якесь перевиконання, то в нас такого немає. Тому що, чому? Тому що в нас немає промисловості. З 25 квітня в області розпочнуть впровадження нової адміністративної послуги через мережу відділень поштового зв'язку «Укрпошта». Відповідно до ініціатив президента та уряду України у галузі електронного урядування, оформити ряд офіційних документів можна буде через пошту, зокрема через листонож. Такий підхід сприятиме прозорому державному управлінню та дозволить значно зекономити час громадян. У процесі реформування системи надання адміністративних послуг в Україні створено більше сотні центрів. До 2014 року їхню кількість планують збільшити у 7 разів, щоб забезпечити обслуговування на всій території держави. В області це відбуватиметься поетапно. Спочатку буде створено 10 таких відділень, а протягом року послугами охоплять усі 467 відділень зв'язку. Відповідний меморандум про співробітництво підписали сьогодні в облдержадміністрації. На виконання ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича уряду в області будуть вжиті всі заходи щодо забезпечення роботи адміністративних центрів в частині надання населенню та суб'єктам господарювання якісних адміністративних послуг. Те, що ми з вами говорили, воно має продовження зараз тут. Я думаю, що зараз ми підпишемо меморандум, з вашого дозволу я ставлю підпис.
на цьому меморандумі, ну і ми приступаємо до його виконання. Через поштові відділення можна буде отримати до 50 адміністративних послуг. Це виглядатиме приблизно так. Людина збирає відповідний пакет документів, і через листоношу чи відділення вони потрапляють у державні установи. Натомість, через деякий час одержувач отримує необхідну довідку чи роз'яснення. Послуги будуть платними, та конкретних цін поки не оприлюднюють. В першу чергу, звичайно, це, на чому ми зосереджуємо свою увагу, це соціальні послуги. Це тобто, щоб люди, наприклад, похилого віку отримавши, необхідно отримати довідку чи про доходи, про пенсії, субсидії, значить, можна отримати через наше відділення, тобто цю послугу, не добираючись до центру надання цих адміністративних послуг. Досвід надання адміністративних послуг за принципом єдиного вікна активно використовують в усьому світі. Особливо потрібним нововведення має стати для соціально незахищених верств населення. Стежте за своїм артеріальним тиском. Під таким гаслом цьогоріч проводять заходи до Всесвітнього дня здоров'я, які триватимуть до 21 квітня. В Україні кожен третій дорослий українець хворіє на артеріальну гіпертензію. Про причини і наслідки у сюжеті Олени Герасименко. Щороку в Україні при зверненні пацієнтів до лікувальних закладів уперше виявляють понад 1 мільйон хворих на артеріальну гіпертензію. Серед осіб з підвищеним тиском про наявність цього захворювання знають лише 80%. З них лікується 53%, ефективно – тільки 12%. Саме артеріальна гіпертензія найбільше впливає на рівень смертності нашого населення. Ну, про її масштаби можна вести мову про те, що одна третя частина населення, як в нашій державі, так і в нашій області, практично хворіє на дану патологію, а її наявність значно підвищує ризик загострення серцево-судинних захворювань. Якщо гіпертонію не лікувати, то у 7 разів частіше виникають інсульти, у 6 разів – серцева недостатність, пришвидшується у 4 рази розвиток ішемічної хвороби. Щороку від артеріальної гіпертензії та її ускладнень помирає більше людей, аніж від раку, туберкульозу і СНІДу разом узятих. Це означає, що основна питома вага всіх летальних випадків припадає сьогодні саме на цю патологію, серцево-судинну патологію, значить, де в основі є саме артеріальна гіпертензія. Безумовно, виникає закономірне питання, чи можемо ми впливати на таку ситуацію і які шляхи є впливу. Ну, найперший шлях впливу – це профілактика. Ніхто нічого мудрішого не придумав, як попередити те чи інше захворювання. І якщо ми сьогодні будемо вести мову про те, як можна мінімізувати ризики розвитку гіпертонії, то вони тільки одні – це здоровий спосіб життя, це збалансоване харчування, це органічне споживання солі, значить, це не вживання алкоголю, не паління, це постійне регулярна фізична нагрузка. Нічого мудрішого ні лікарі, ні в державі, ні свині практично в цьому плані не придумано. Щомісяця гіпертонік витрачає на медикаменти понад сотню гривень. На часі діє програма часткового відшкодування вартості ліків. Для цього треба звернутися за рецептом до дільничного лікаря, наголошують медики. Держава почала регулювати ціни на медикаменти, на лікарські засоби. І дуже важливим є те, що саме вона почала, значить, регулювати ціни, особливо які приймаються хворими при гіпертонії. На сьогоднішній день офіційно затверджено 7 базових діючих речовин або молекул, по яких відшкодовування або проводиться відшкодовування вартості ліків нашому населенню. Це приблизно 247 різних товарних назв, і ми, до речі, відпрацювали в області цей механізм. Він сьогодні вже працює і діє, але він діє не так, як ми хотіли. Ми хочемо, щоб він більш активно проводив, і ми хочемо, щоб все більше населення включалося в цю програму. Благодійну акцію «Скажи ні наркотикам, обери здоров'я» провели тернопільські міліціонери спільно з громадською організацією «Центр розвитку Тернопільщини», а також двома управліннями обласної державної адміністрації. Сюжет – сектору зв'язків з громадськістю УМВС України у Тернопільській області. Наркотики дуже швидко розпространяються серед молоді, і молодь попадає в залежність. Попадають в залежність ті люди, які не вистачає волі, не вистачає сили вийти з цієї залежності, вони стають на шлях, кримінальний шлях. Як правило, закінчують або критично, або
тюрмою. Тернополян закликали долучитися до благодійництва, надавати посильну допомогу людям, які стали наркозалежними, хворіють різноманітними захворюваннями та прагнуть позбутися шкідливої звички. Це люди, яким потрібно допомогти, і допомогти зусиллями всіх. І органів внутрішніх справ, органів адміністрації, благодійних фондів. Зі всіх сторін їм потрібна допомога різного виду, не тільки психологічна, але й фінансова. Понад 500 студентів та старшокласників зібралися у театрі. Також на захід завітали співробітники декількох підрозділів кримінальної міліції разом зі своїми підопічними. Якраз тут такий контингент зібрався молоді, і це для них дуже важлива проблема, тому що треба починати це внушати людям з молодого віку, щоб вони, потрапивши в ту стихію, не втратили свого життя. Як відомо, проблема залежності від наркотичних засобів у молодих людей вже давно перестала носити медичний характер, а стала соціальним явищем. Кожному, хто завітав цього дня у театр, на вході вручили спеціально підготовлену брошуру антинаркоманійного спрямування. На декількох яскравих сторінках вмістили максимум інформації про шкідливість вживання наркотиків, куди звернутися за допомогою, коли є підозра щодо наркоманійної залежності знайомих чи родичів. У холі театру була організована художня виставка, яка вмістила понад 30 полотен. Третину картин створили молоді люди, які потрапили у залежність від наркотиків і нині намагаються стати на шлях виправлення. Більшість молоді мають деякі проблеми і вирішують їх, можливо, таким способом. І це мене надихнуло намалювати таку картину. Ця тема сьогодні, вона дійсно є важливою для нас, адже за допомогою цього ми можемо дійсно щось зробити, щось змінити для нас, для нашої молоді, і щоб взагалі для світу ми можемо зробити його краще. Відзавтра по 20 червня на водоймах області частково заборонено промислово виловлювати рибу. Розпочинається нерест. Риба виходить з глибокої води на мілководдя для відкладання ікри. Є менш активною, швидше йде на гачок. У цей період дозволяється любительське і спортивне рибальство з берега однією вудкою. Улов має бути до 3 кілограмів в день. Сприятливі умови для відкладання ікри – запорука успішного розмноження риб. Насамперед, риба потребує спокою, тож категорично не дозволяється рибалити із човна чи інших водоплавних засобів. Також на цей період обмежують будь-які господарські роботи на водоймах, навіть очисні. Від того, як буде захищена риба у період нересту, залежатимуть майбутні рибні врожаї у водоймах. На сьогоднішній день це є взяти до уваги нашу тернопільську водойму. Це є лящ, плітка, краснопірка, окунь, меншій кількості товстолоб, переважно судак. Також на активність відкладання ікри впливає температура води. Чим вища, тим краще. На жаль, ще сьогодні льодовий покрив на Тернопільському ставі є у кілька сантиметрів. Тож обґрунтовано, чому традиційні терміни початку нерестового сезону цього року змінили. Попередньо розпочинався 1 квітня і тривав до 10 червня включно. Нерест – це є відповідальний період в процесі життя водних біоресурсів. Найважливішу роль відіграють гідрохімічні та гідротермічні показники. А саме основне – це температура води, яка має становити для коропових риб від 17 до 19 градусів за Цельсієм. Це є вміст розчиненого у воді кисню. Це є нормальний нерестовий субстрат для риб з м'якої трави. Враховуючи природні рибогосподарські водні об'єкти, вони не мають нерестових субстратів, повноцінних нерестових субстратів. І для цього нашим управлінням ведеться робота із обласною організацією ОТМР, із користувачами водних об'єктів Тернопільської області щодо встановлення штучних нерестових гнізд. На жаль, порушників правил рибальства є багато. Отож, якщо ви стали свідком браконьєрства, спеціалісти просять повідомити про цей факт. На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. На все добре.